Дивіться, це то, що Польща серйозно готується, це серйозно. І я думаю, що вони правильно роблять, тому що існує стародавня, я вже не пам'ятаю, чи грецька, чи римська приказка, що хочеш миру, готуйся до війни. І якщо Польща, Варшава офіційно бачить, до чого може довести ця агресивна політика Росії в Україні, то цілком на часі готуватися до того, щоб це не сталося в Польщі, щоб не було подібних Буч, Ірпінів і Гостомелів в Польщі. Тому вони на повному серйозі готуються до того. Вони збільшили, оновили закон про оборону, збільшили бюджет на оборону, збільшили кількість територіальної оборони, проводять закупівлю сучасних видів озброєння для армії. Це нормально. Чи Росія нападе на Польщу? Це треба ставити питання до Росії, але це цілком можливо. Тому що те, що Росія зараз робить в Україні, обстрілюючи Львів чи Яворів, які знаходяться буквально в кількох десятках кілометрів від Польщі, це цілком можливо, що ці ракети можуть полетіти на 20 кілометрів в сторону, в заходу, і це вже буде територія Польщі.